Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут». Бути в курсі усіх змін та нововведень в цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. Це «Медексперт». Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу «Правда тут Львів» програма «Медексперт». І зараз ми розповімо вам, що цікавого відбулось в медицині цього тижня. З вами Галина Давидюк, і ми розпочинаємо. Проти опіків. Американські спеціалісти вдесяте завітали до Львова, щоб допомогти маленьким українцям. День відкритих дверей у Львівському міському пологовому будинку номер 1. Медзаклад знову запрацював після планової дезінфекції. Міжнародний день контрацепції. Які найбільш ефективні та навпаки небезпечні методи захисту? Обережно не обпечися. Вже в 10-те американські хірурги завітали до Львова в межах медичного освітнього проєкту «Проти опіків». Спільно з нашими спеціалістами іноземні лікарі проконсультували понад 100 пацієнтів та запланували близько півсотні операцій. Подивитись, як допомагають маленьким українцям, поїхали і наші журналісти. Аби потрапити на консультацію до американських спеціалістів, Дар'я зі своєю донечкою подолали чималий шлях. До Львова їхали аж із Запоріжжя. Тут вони вже не вперше. 2 роки тому дівчинка отримала серйозний опік. Зараз їй вже 5, і весь цей час вони шукали лікування для малечі. Ми лікувалися у Бостоні. 2 роки тому у нас стався опік, і лікар Геннадій сказав, що кожної осені у вересні вони приїжджатимуть і обстежуватимуть. І ось ми вже 2-й рік тут. Торік лікарі дівчинку лише оглядали, а нині вона вже готується до операції. Пластика у нас буде під пахвами. Оперуватимуть на грудях, під пахвами і лазерну процедуру. Така ж біда спіткала і сина Олександри. Вони також приїхали із Запоріжжя. На свою довгоочікувану операцію чекають вже з самого ранку. Дитині було 1,5 роки, він вилив на себе кип'яток з чайника. З'явились сильні опіки. Ми викликали швидку, одразу забрали в лікарню. Лежали там 3 тижні, пересадили шкіру. Складні були опіки, в основному голова постраждала. У межах освітнього благодійного українсько-американського проєкту «Проти опіків» усі консультації та операції проводять безкоштовно. Це наш 10-й візит до Львова, і цього разу приїхали 6 людей з Америки. Сьогодні записано 140 пацієнтів, але прийшло 114 чи 112. Ми записали на операцію 50. Усі заплановані операції лікарі хочуть виконати впродовж 5 днів. Для того, щоб перейняти закордонний досвід, до таких хірургічних втручань долучились спеціалісти із інших міст України. Пацієнтів дуже багато. І в цьому році в нас ще є 4 колеги, 3 з Києва і 1 з Дніпра, які також ми з задоволенням відкрили двері своєї клініки для того, щоб вони могли опанувати ці операції і допомагати діткам в Києві, Дніпрі і в інакших куточках нашої країни. Іноземні лікарі наголошують, що основна їхня мета під час візиту допомогти якомога більшій кількості українців. Наша ціль – не об'єднати всі ресурси на одному пацієнті, а вилікувати більше хворих. Операції, які відразу змінять хід, тому що люди очікують від нас дива. Те, що ми прийдемо і зробимо якусь складну операцію, але будь-яке складне втручання потребує більше спеціалістів, технологій і часу. Ми маємо одну найважливішу мету цього візиту – це безпечність операцій тут. Тому ми маємо переконатись, що пацієнти здорові і готові до них. Тож єдине, що ми визначаємо – це ступінь операції, що матиме малу можливість ускладнення та будуть максимально безпечними. Для лікування постраждалих від опіків використовують сучасні технології та методи. І як зазначають спеціалісти, Україна вже має для цього багато можливостей. Ми робимо всіляку хірургічну реконструкцію для дітей, які отримали опіки. Це лазерна терапія, операція з відновлення шкіри, розширювач тканин для опіків голови та усе можливе, що в наших силах. Вже опанували багато технологій, багато операцій і допомагають тим діткам. І в подальшому у нас є хороша апаратура, є лазер, на якому проводяться ці операції. Сьогодні опіки займають 3-те місце за поширеністю серед усіх інших травм. І лікарі впевнені, що цього можна запобігти. Тому благодійний проект «Проти опіків» триватиме і надалі. І наступного року також планують проводити огляди та операції.
Львівський міський пологовий будинок номер 1 відкрили після планової дезінфекції. Тривала вона майже 2 місяці. Та перед відкриттям львів'ян запросили ознайомитись з умовами перебування в лікарні, оглянути оснащення та поспілкуватись з персоналом закладу. Якщо вам не вдалося потрапити на день відкритих дверей, не хвилюйтесь. Ми там побували і вже готові все показати і вам. Вночі жіночка поступає, так темно, дзвіночок дзвонить і ми поступаємо в приймальний покій. Це перше, куди потрапляє жінка, яка хоче народжувати дитину. Трохи нижче також встановлений дзвінок для людей з обмеженими можливостями. Після цього породіллю записують, заводять історію пологів і вже тоді вона потрапляє в пологовий зал. Є ліжко-трансформер, на якому народжує жінка. Крім цього, породілля, яка народила, має можливість тут перебувати 3-4 дня, скільки потрібно. І цей зал є добрий тим, що має можливість тут лишитися хтось з родичів біля неї. Для людей з обмеженими можливостями також є спеціально облаштовані палати. Цей пологовий зал знаходиться на 1-му поверсі, щоб таким людям було легко сюди потрапити. Все є для пологів здорового. Крім того, тут є окремо для них зі всіма зручностями санвузол, душова. Прошу подивитися спеціальні зроблені ручки, щоб було зручно користуватися. Загалом у пологовому будинку є 2 операційні. Операційна номер 1 і операційна номер 2. Тобто, якщо йде планова операція, а виникає ургентна операція, ми маємо повну можливість надати відповідну допомогу. Після того, як жінку прооперували, вона потрапляє в палату інтенсивної терапії. Є зручні ліжка з такою ручкою, щоб жінкам було зручно вставати. Всі вони мають підведений кисень для потреби, якщо треба, щоб так само використовувати його. І тут є завжди круглодобовий нагляд лікаря-анестезіолога. Якщо дитина народжується з певними захворюваннями, медичну допомогу їм надають у відділенні неонатального догляду та лікування новонароджених. Позаду мене, ви бачите, кювези – це прилади, де знаходяться дітки для підтримання відповідної температури, для підтримання їхніх дихальних важливих функцій. Є в нас в наявності і дихальна апаратура для підтримання теж дихальної системи новонародженого. Окрім того, сюди мама може принести і здорову дитину. Ми стараємося також допомогти жінкам, от втомлена жінка після пологів, жінка, яка хоче відпочити, жінка, яка йде на обстеження, жінка, яка просто хоче поспілкуватися собі з близькими і щоб дитина була під наглядом. Так, теж мама може привезти сюди свою дитину. Також у закладі працює відділ патології вагітності, куди потрапляють жінки, у яких виявили певні проблеми. Тут, наприклад, лягають жінки, які готуються до операції з рубцем на матці, з 1-2 рубцями на матці, з сінничним передлеженням, так само багатоплітні вагітності, також жінки, які мають гестози, що проявляється високим тиском, напряками. То такі жінки поступають сюди у відділ патології. Ще тут можуть надавати всі послуги акушер-гінеколога, бо ж в пологовому будинку окремо працює і гінекологічне відділення. Пологовий будинок наш розрахований на 165 ліжок, з них 30 – це гінекологічних, решта – це пологові ліжка, які поділяються на безпосередньо пологові відділення патології – 60 ліжок, фізіологічне післяпологове відділення є 60 ліжок. Крім того, в нас є анестезіологічне відділення з палатами післяопераційними, 2 операційних акушерських, 2 операційних гінекологічних. Нагадаємо, що до цього пологовий будинок не працював майже 2 місяці через планову дезінфекцію. Також за цей час тут проводили ремонтні роботи. Ми проводили поточний ремонт каналізаційних мереж, бо це дуже важливо для будь-якої лікарні. Ми проводили поточний ремонт приміщень фізіологічного відділення і коридору патології. В честь вже дня відкритих дверей вже вирішили сюди завітати, познайомитися. Тут дуже красиво, чесно, я вражена. В різні ходять чутки, але тут дуже гарно, чисто, погано, дуже всі привітні. Дуже руйнується такий бар'єр цього страху. Я вперше вагітна, народжувати також буду вперше. Тому це дуже круто, що є такі заходи для майбутніх батьків. Жінка розповіла, що скоріш за все сюди таки повернеться народжувати. Ми ж додамо, що після ремонту пологовий будинок знову приймає породіль.
Нагадую, що ви дивитесь програму «Медексперт». Ми продовжуємо розповідати вам про актуальні новини медицини, які відбулись цього тижня. І вже за мить коротко про головне. Не перемикайте. В Україну прибула перша партія вакцин проти грипу. Понад 100 тисяч препаратів французького та корейського виробництва вже проходять контроль якості та безпеки. Для імунопрофілактики грипу загалом планують доставити 500 тисяч доз вакцини. Держлікслужба України заявила, що з жовтня українці вже зможуть робити щеплення. З 2020 року лікування хворих на ВІЛ та СНІД оплачуватиме Національна служба здоров'я України. Для цього медзаклада необхідно вчасно пройти процес автоматизації, тобто змінити статус бюджетної установи на комунальне некомерційне підприємство. Наразі НСЗУ формує пакет медичних послуг, які пацієнт отримуватиме безкоштовно. Лікарні, яким будуть давати кошти за пацієнтів, мають відповідати вимогам, зазначеним у пакеті. Приєднатися до електронної системи охорони здоров'я та укласти договір з Нацслужбою здоров'я України. Пухлина більша за немовля. Львівські хірурги видалили одноденній дитині понад 2-кілограмову тератому. Вона становила більшу частину ваги хлопчика. За словами хірурга львівської дитячої лікарні Федіра Осима, і операція, і пологи пройшли успішно. Зараз мама і малюк добре себе почувають, але ще перебувають під наглядом лікарів. Попри те, що засобів контрацепції стає все більше, незапланованих вагітностей не меншає, а кількість венеричних захворювань навпаки зростає. Чому так відбувається і які ж методи захисту є найдієвіші, розкажуть спеціалісти. У Всесвітній день контрацепції, який відзначають 26 вересня, найбільше уваги спеціалісти приділяють молоді. Адже саме у віці від 15 до 25 років найбільше розповсюджуються інфекції, які передаються статевим шляхом. До бактерійних відносяться інфекції, це такі як сифіліс, гонорея, уреоплазма, мікоплазма, хламідійна інфекція. До протозойних це відноситься трихомоніаз, який зараз дуже поширений. До грибкових це молочниця, до паразитарних це є короста, педикульоз. І до вірусних інфекцій це є гепатит С, ВІЛ-інфекція, вірус папіломи людини, яка зараз дуже поширена. Розвивається і призводить до раку шийки матки. Раннє статеве життя, велика кількість статевих партнерів, незахищені статеві контакти, відповідно розповсюджується інфікування. В багатьох випадках чоловіки і жінки ігнорують засоби захисту, а хтось просто неправильно їх використовує. Дуже багато пацієнтів приходить з різноманітними міфами. Чи можуть вони оберегти себе від непланованої вагітності, застосовуючи там спринцювання, чи, можливо, якісь там відвари, які вони часом застосовують всередину, випиваючи їх. Тобто, звісно, що ми розвіюємо ці всі міфи і ми говоримо про те, що однозначно є ризик, є небезпека. Зараз вже люди розуміють, і молоді, і старше покоління, що метод перервано статевого акту – це взагалі не метод, ну і це нонсенс, такого ніде нема в світі, і відповідно і вдаються до контрацепції. Нині є чимало безпечних та надійних методів контрацепції, щоб уникнути небажаної вагітності. Одним з найефективніших вважають гормональний. Ефективність її становить 98%. Якщо жінка правильно її використовує, відповідно ефективність така. В більшості випадків гормональну контрацепцію ми рекомендуємо застосовувати у випадку, коли вона також є показана з метою лікувальною. І паралельно ми будемо мати також і протизаплідний ефект. Але захистити цей метод може лише, якщо правильно його використовувати. І для цього обов'язково необхідна консультація у лікаря. Дуже часто це стосується комбінованих оральних контрацептивів. Пацієнти часом буває не зовсім правильно застосовують, буває пропускають таблетки, не виконують певного режиму, та, тобто вони часом упускають якісь нюанси, випивають не в той час. Тобто і це в свою чергу призводить до певного порушення менструальної функції. Проте варто пам'ятати, що гормональна контрацепція вбереже лише від незапланованої вагітності, але захистити від вірусів, бактерій чи інфекцій не може. Для цього існує бар'єрний метод, тобто презервативи. Він є найактуальнішим для їхнього віку, так як це є контрацептив універсальний, який може попередити неплановану вагітність і, зокрема, може також попередити інфікування тої ж самої бактеріальної та вірусної інфекції. І тут потрібно бути обережними. Адже якщо довго не застосовувати бар'єрний контрацептив, його якість втрачається.
Ми завжди при консультуваннях своїх наголошуємо молодим людям, а особливо це стосується хлопців, для того, щоб ніколи не носити презерватив в задній кишені своїх штанів. Щоб не відкривати це ніякими ножницями, не відкривати це зубами, та ці презервативи. Є спеціальні стікери, де їх треба просто розірвати, і тобто в таких ситуаціях ми гарантовано не руйнуємо цього презервативу. Підлітки ще не до кінця усвідомлюють відповідальність та наслідки, які можуть виникнути від незахищеного сексу. І пояснити їм це мають батьки. Але, на жаль, у нас дорослі не звикли говорити зі своїми дітьми на такі теми. Більшість інформації я дістаю з інтернету, але також ми часто з друзями говоримо на цю тему. Це дуже важлива тема для нас. З батьками я стараюсь не задівати такі теми, мені краще говорити з друзями. Ця проблема почала ще набагато швидше, тоді, коли ті, котрі зараз батьки і вчителі, вони були підлітками і з ними теж цього не робили. Бо тоді не було в нас сексу в ті часи, так? І вони, доросле покоління, не має такого досвіду, як навчити підлітків. Тому на підмогу приходять клініки дружні до молоді. В клініці працює мультидисциплінарна команда. Це є лікар-акушер-гінеколог, лікар-уролог-сексопатолог, дерматовенеролог і психолог. Відповідно, звертаючись в установу, молоді люди мають можливість анонімно обстежитись, проконсультуватися і отримати ту чи іншу допомогу. Саме тому кожного року у цей день клініка «Дружня до молоді» організовує захід, на який можуть прийти всі охочі, щоб дізнатись, як захистити себе і своє здоров'я. І, як зазначають спеціалісти, з кожним роком молодь звертається все частіше. На сьогоднішній день от тільки люди побачили анонс на Фейсбуці про те, що буде відбуватися таке свято, вони самостійно зголошуються, до нас телефонує дуже велика кількість людей і в реєстратуру, і безпосередньо до мене. Не забувайте, що контрацепція – це насамперед захист. І якщо ви все-таки не наважитесь про це поговорити з батьками, але хочете дізнатись більше інформації, у клініці «Дружні до молоді» вам завжди раді. Ось такими були новини із сфери медицини. Наступного тижня буде ще більше цікавої та нової інформації. З вами був медексперт. До зустрічі!